мені приємно, що це перший крок, я впевнений в тому, що він не останній. 50 квартир, які ми вже приготовили, ми зараз можемо сертифікати на ці квартири, вручити бійцям АТО. Зараз офіційно і з великим задоволенням зможемо це зробити. Вже наступний крок, як я вже казав, беремо зобов'язання зараз з державного бюджету 50, скільки ми, 60 квартир ще додатково буде. Потім після коригування бюджету буде у нас можливість вже чітко сказати, скільки ми можемо ще закупити квартири до кінця року для того, щоб вирішувати питання. Не декларувати, але конкретними кроками робити те, що ви від нас чекаєте. Антипову Єгору Валентиновичу. Однокімнатна квартира. Там Расул Гаджиєвич. Двокімнатна квартира. Білоножку Віталію Олександровичу. Двокімнатна квартира. Гарбару Олегу Володимировичу. Двокімнатна квартира. Губенку В'ячеславу Володимировичу. Однокімнатна квартира. Дереці Олександру Миколайовичу. Двокімнатна квартира. Домарацькому.